На готування часу нема. А в апетитної є курочка смачна. Ап! Апетитна. Ап і готово. Росія знову вдається до ядерного тероризму, вкотре обстрілявши Запорізьку атомну станцію і вкотре звинувативши у цьому Україну. Водночас поплічник Кремля, самопроголошений президент Лукашенко та його посіпаки готуються до провокації на власних атомках, аби опісля перекласти відповідальність за це на Україну. У цьому переконане наше головне управління розвідки. Водночас у деокупованому від рашистів Херсоні поступово налагоджують побут. Нарешті, після 9 місяців панування московитів, запрацював український супермаркет. Бо ж, за словами маленьких херсонців, нарешті дяді вигнали тих козлів. Про 270-й день Великої війни розповість Олена Рибінська. Росія готує провокації на білоруських об'єктах критичної інфраструктури, зокрема на атомній електростанції. Такі дані оприлюднила українська розвідка. ГУРМО повідомило, заплановані теракти – це штучно спровоковані техногенні катастрофи. Найімовірніше, псевдотеракти будуть поблизу кордонів із країнами Євросоюзу та України, зокрема у Гродненській та Брестській областях. Наша розвідка додає, Московія традиційно планує звинуватити у цьому громадян країн НАТО та України, які начебто будуть переодягнені у білоруську військову форму. Все це повинно прискорити втягування армії Білорусі в російську війну в Україні. Також створити необхідну для Кремля суспільну думку в білоруському суспільстві, зазначають у ГУР. Внаслідок ранкових обстрілів росіян зафіксовано щонайменше 12 влучань в об'єкти інфраструктури Запорізької АЕС. Про це повідомили в «Енергоатомі». Наголосили, з огляду на пошкодження окупанти цілили та вивели з ладу саме ту інфраструктуру, яка була потрібна для запуску 5-го та 6-го енергоблоків і відновлення виробництва електроенергії для потреб України. Водночас співробітники Міжнародного агентства з атомної енергії у своєму звіті зазначили про потужні вибухи на станції, які лунали й напередодні. Гендиректор МАГАТЕ Рафаель Гроссі у Твіттері написав: «Хто б за цим не стояв, це має негайно припинитися». Російська армія подвоїла свої атаки на сході України після відступу з Херсону. Інформацію оприлюднили у виданні The Wall Street Journal. Бої за український схід можуть посилитися, бо країна-терористка перекидає в регіон свої сили, зазначають американські журналісти. Водночас у мережі з'явилося відео з тамтешнього Бахмутського напрямку, де артилерійський вогонь ворога не вщухає. На Бахмутському, Авдіївському та Новопавлівському напрямках противник зосереджує основні зусилля на веденні наступальних дій. Проводить обстріли з танків та всього спектру артилерії в районах населених пунктів Верхньокам'янське, Спірне, Білогорівка, Роздолівка, Веселе, Яковлівка, Солидар, Бахмутське, Бахмут, Опитне, Кліщіївка, Андріївка, Курдюмівка, Озарянівка, Красногорівка, Первомайське, Мар'їнка, Новомихайлівка, Вугледар та Времівка Донецької області. Не гребують рашисти щодня воювати проти беззбройного мирного населення. Постійно у вогневому терорі жителі Запоріжжя, Дніпропетровщини, Луганщини і Донеччини, Харківщини, Миколаївщини та Херсонщини. Московити обстрілюють житлові будинки, об'єкти інфраструктури, господарчі будівлі, автівки, газопроводи та лінії електропередач. На жаль, є загиблі та поранені українці. Поки росіяни нарахували у себе лише 9 тисяч загиблого гарматного м'яса, українське військо щодня знищує ворогів, які прийшли на нашу землю. За минулу добу сили спротиву поклали до Чорнозему ще 330 росіян. Загалом 200-х ворогів уже 84 210. Знищили збройні сили ще 3 танки і БМП, артилерійську систему, безпілотник та присмалили 3 одиниці автомобільної техніки й автоцистерн. Аби показати бодай якісь успіхи для свого телевізійного електорату, Росія вкотре бреше. Цього разу низка московицьких медіа опублікували відео Міністерства нападу РФ, на якому показали знищені установки ЗРК С-300 і додали підпис «Знищено позицію ЗСУ». Та не врахували, що на цьому відео при наближенні видно символ Z, яким свою техніку маркують лише окупанти. I'm
Этих козелей выгнал? Ну да, що не видно. Українські захисники не лише вигнали рашистів, а й налагоджують побут на деокупованих територіях. У Херсоні запрацював перший супермаркет від початку повномасштабного вторгнення та тимчасової окупації московитами. Крім купівлі необхідних речей, місцеві також можуть зарядити телефони. Самі херсонці радіють і додають, таких черг не бувало навіть у святкові дні. Такое не увидишь даже на Новый год, даже в самом большом магазине. Это просто демонстрация. Такое впечатление, как будто весь город собрался. Олена Рибінська, 5 канал.